Семінар «Нормативно-правові аспекти туристичної діяльності» у Гомелі був організовано упершиню. Серед його пріоритетних задач – ліквідація пробілу у відах нормативно-правової письменності усіх суб'єктів туристичної індустрії. Аналогічні семінари Національним агентством по туризму проводилися виключно у Мінську. Проаналізувавши їх виніковість, було прийнято рішення поширити межі і виїхати у регіони. До речі, Гомельщина цей інформаційний десант прийняла перший. Подобні семінари ефективні в зв'язку з тим, що основна діяльність наших туристических организаций направлено в основном на работу с туристом. И вот особенно во время сезона каждый стремится как можно лучше оказать эту услугу, найти своего туриста, не упустить того туриста, который отдыхал в прошлом году. Не всегда находится время для того, чтобы держать руку на пульсе изменений в законодательстве. Основная функция национального агентства – это методическая помощь, методическая поддержка. Поэтому мы с удовольствием ее оказываем. Удел семинара приняли представники туристичных фирм, индивидуальные предприниматели, а так само физические особи, которые желают заниматься туристической деятельностью и зараз стоять на уліку у центре занятости, каб отримать субсидию по доказанию турпослуг. У ходе мероприятия были разгляджены питания податка обкладания, сертификации, формирования договорных и партнерских отношений у сферы туризма. Семинар – это выдатная пляцовка для обмена информацией и опытом, а так само додатковая махчимость отримания необходимых ведов для поляпшения якости обслуговывания гостей нашей краины. Мы надеемся, что такой обмен опытом, обмен информацией о правовых вопросах, обмен тенденциями, информация о тенденциях на рынке, новинками, будет способствовать тому, что все мы будем более компетентны, все участники туристической цепочки будут повышать свой уровень, и, соответственно, мы как страна, и как регион, и как отдельный город будем более привлекательны для туристов. Туризм во многих країнах світу з'являється важливим складником експортних послуг і внутрішнього валового продукту держави. Білорусь, дякуючи своїй розвитій інфраструктурі і багатому природному потенціалу, має всі можливості для широкого розвитку туристичного накірунку. Комфортабельні білоруські агросядіби, гостиниці і санаторії вже сьогодні готові пропонувати своїм навідувальникам послуги різнобокового відпочинку на найвисокому рівні. Однак, аби витримувати конкуренцію і поспіхово розвиватися у цій сфері, необхідно злагоджено працювати усім удільникам туристичної індустрії. У свою чергу, каб годно приймати на білоруській землі гостей, треба самим ведати усі переваги національного туризму. На мой взгляд, для успішного продвіження страны на внешніх ринках, привлечення туристів, нужно популяризувати внутрішній туризм, создавати моду, создавать тренд на поездки по собственной стране. Чем больше мы будем путешествовать, узнавать, знать, тем больше мы будем разбираться и любить свою страну, тем больше мы будем каждый на своем месте способствовать тому, чтобы к нам ехали гости, чтобы мы принимали гостей. Вероника Ворошилина, Игорь Марыщенко, телерадиокомпания «Гомель».